Вперше до військкомату Дмитро Дмитрієв пішов разом із другом Романом 25 лютого 2022 року. Товариша із бойовим досвідом забрали до Збройних сил України, а Дмитра записали в резерв. Друг дитинства загинув через місяць після початку Великої війни. Через рік Дмитро став військовослужбовцем. Там з воєнкомату були хлопці, які знали Рому, там і офіцери були, і младший состав був офіцерський. И он сидел такой и говорит: пацаны, заберите, я не могу с никому в глаза смотреть. Ни одноклассникам, ни друзьям. У меня друг погиб, а я сижу. А у него резерв заканчивался 30 марта. Дмитро пройшов навчання у Британії, потім його підрозділ відправили на Донеччину, населений пункт Старомайорське. 2 июля вони вже були там, на місці. І где-то числа з 6-7 він вже почав писати через день, що вони на виході. Мама, мене через день не буде, я буду приходити, сам буду тебе писати. Нельзя нічого було розказувати. Він говорить: мама, устали. Дмитро Дмитрієв служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Півтора місяці навчань у Британії та 24 дні на передовій. Він перестав виходити на зв'язь 21-го числа, а погиб 26-го. І от у мене вопрос к командуванню. Де він був 5 днів? Тобто на виконанні бойового завдання, що їх навіть не міняли там, але він писав: п'ємо воду із луж. 1 серпня Світлана почала шукати сина. Телефонувала по номерах, які залишив Дмитро, побратимам і одному з командирів. Без цих би телефонів я зараз би стучала головою об стіну. Ми почали дзвонити, і от десь около 11 часов ми дозвонились Ярику. Це наймолодший з них був, 21 год. І я вже дзвонила не зі свого телефону. На мій телефон ніхто не відповідав. Може бути, у них були мої телефони, і вони не могли цього сказати. Позвонила Люба со своего. И тут взял Ярик телефон. Она говорит: Ярик, здравствуй. И дает мне телефон. Я говорю: Ярик, это Димина мама. Что с Димой? Он: я вам сейчас перезвоню, я сейчас говорю... А, нет, я вам завтра перезвоню, я сейчас говорить не могу. Думаю, ну, мало ли, да? То есть военная, ну, то есть не разрешаю. И буквально минуты через 3 звонят с другого номера. И звонит вот этот Стас. Номера его у меня не было. Гуменецкий. До сих пор помню его фамилию. И говорит: вы больше Диму своего не услышите и на связь не выйдете. Він загинув. Все. Про обставини смерті сина Світлані розповів побратим Дмитра. Нас пробували брати росіяни в полукільце. Діма привстав із пулеметом для того, щоб їх якось злякати, відігнати. Така попитка мала бути. Але в цей час був чутний свист. Міни нас плотно крили, і вийшло, що прильот прийшов саме в оцю наш бліндажик. Не в самий бліндажик, а де-то края бліндажу, якраз Діму склало, нагнуло. Зверху на ньому був пулемет. Він прикривав всіх, тоді всі вийшли, 300-ті всі вийшли, 200-ті залишився тільки Діма. І він каже: я живий, залишився тільки завдяки йому. Тіло Дмитра з окопа одразу забрати не вдалося. Це сталося через 3 тижні. 20 серпня Світлана була на процедурі опізнання тіла в одному із моргів Дніпра. До цього вдалося дізнатись лише номер тіла. Звісно, нас в морг, звісно, ніхто не повів. На комп'ютері всі фотки, всі там 8 фотографій. Я пам'ятаю, як зараз, в будь-якій от цій позі. Зразу, звісно, ти просто не розумієш цього всього. А потім ти розумієш, що ти сюди їхав 5 часов, і тобі треба максимально зрозуміти, он это или не он. Неопізнане тіло Світлана описувала фахівчині, яка підтверджувала її слова про зріст, вік, вагу тощо. От по улыбке, от просто от закрити глаза і представити ту улыбку, це он. Говорить, по улыбке, точно он. Вперше ДНК Світлана здала 5 червня. В морзі попросили зробити це ще раз. На результати чекати ще 2 місяці, говорить жінка. В разі підтвердження зможе поховати сина в рідному Миколаєві. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.